Літо, батьки працюють, а діти у школі. На Дніпропетровщині стартувала друга зміна шкільних таборів. Здавалося б, канікули, час розваг. Але діти не хочуть йти зі шкільного подвір'я. Що тримає малих у стінах навчальних закладів і до яких виховних секретів даються педагоги, бачила Юлія Красовська. Триразове харчування і денний сон у класній кімнаті. Дитячий табір у загальноосвітній школі 134 працює з 8 до 18 години. Діти деякі навіть приходять батьки додому вже забирати. Мама, ще не 6 година, давай іди погуляй, сходи в магазин, а потім приходь. У нас дві групи і 60 вихованців, тобто по 30 дітей. Переважна більшість – це дітки з першого класу. Ну, це один загін, смайлики, і другі фіксики – це другий, третій клас. Ми така мелочь, что их почти что нет. А кто такие фиксики – большой-большой секрет. Зміна триває 3 тижні по буднях, протягом яких малими опікуються 20 вчителів-вихователів. Перша така зміна вже добігла кінця, втім 29 червня розпочали другу. Батькам таке дитяче задоволення зазвичай коштує 500-700 гривень, залежно від того, чи вперше дитина відвідує шкільний табір. Якщо так, то частину вартості сплачує держава. Але діти запевняють, воно того варте. Мені тут подобається все. То, що ми тут граємо, розвлікаємося, бігаємо, займаємося фізкультурою, кружки є різні, танцюємо. Танцюємо танець муха, де ми ловимо муху. У нас працює 4 гуртки та мовна школа. Ми спочатку робимо зарядку, потім йдемо кушати. У нас всякі станції, ми робимо, що треба. Англійський у нас є 2 рази в день і Петриковка. Кабінет петриківського розпису – родзинка 134-ї школи. Вчитель – справжній фахівець художньої справи. Тому для малих митців малювання – найулюбленіший гурток. Навіть пензлики виготовляють самотужки. Сьогодні для дітей підготували цілий квест по матеріалу, вивченому у секціях. Змагання «Весела мандрівка» охопило сфери від фізкультури до естетики. Сьогодні у нас буде конкурс. Ми одягли такі от панамки. У нас там є білий, красний, зелений, синій цвіт. Це, кажеться, якісь команди такі. Кожна команда дітлахів проходила розвивальні секції поетапно з перервою на танцювальний флешмоб. Як завжди у квесті перемогла дружба. Усі вихованці табору отримали патріотичні браслети. Юлія Красовська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.